Я Ши. Я Роман. Мы были взяты в плен группой 200. Мы были взяты в плен группой 200. Я, Володя, был взят в плен группой 200. Ми всі люди, ми можемо помилятися. От. Но підери на нас не жалуються, вони тільки дякують нам. Тому я відштовхуюсь від цього. Группа 200 – это военно-рыцарский орден, или же очень профессиональные, уважаемые ублюдки. У нас з ними все чітко. Коли треба, вони помирають, коли треба, вони нам дякують. Тому, по-моєму, у нас з ними гармонія. Слава группе 200. Слава роте снайперов Юджина. Слава бригаде Рубеж. Група 200 ще вона почалась буквально з шутки. Це був в Рубіжне, Сєвєродонецьк, Лисичанськ. І іменно група 200 створилася тоді в Рубіжному. І що не задача, то якась піди да умри. Інформації мінімум по противнику, по обстановці, тобто мінімальної інформації. Но задача ставиться, піди, отуди, тобі треба зробити, всіх убити, все отнять. Едем. Ебать, пи***ров. Сдавайся, блядь! Но головне виживи і вернись назад. Парнішечки, ну що ви, як деньок? 10 часов штурма, ебать. Єбучий случай? Браток, ебать. 10 часов штурма, нахуй. Ёбнуться, нахуй, можно, блядь. Просто від душі. Братан, 2 посадки за день, ебать. 2 посадки за день. Машины, блядь, Заебись. 30 пидорских позиций, нахуй. 30 пидорских позиций. І командиром ходунов, командиром групи, був назначений командир взводу розвідки 2-го батальйону Ройс. Це мій дуже хороший друг і, напевно, навіть щось більше, ніж друг. Він для мене був і друг, і брат, і в якомусь смислі кумір. Бо на той час я на нього дивився, і я думаю, це тупо реально герой України. Тому що чувак, за яку роботу не візьметься, він бере і виконує абсолютно задачу, поставлену старшим командиром, виконує бездоганно. Все почалось з того, що одна із задач штурмов була, заходить главний сержант взводу і говорить: Ройс, собирайся, ти і 10 чоловік, штурм. Ройс став, раз, поїхав. Другий раз приїжджають: Ройс, ти і 10 чоловік. Ройс став, собрав групу, 2, поїхав. Опять, і отак на якийсь день в очередной раз прибігають: Ройс, ти і 10 чоловік. Ройс вже, ми потім сідаємо в машину, їдемо, і Ройс каже: сука, я переїду в іншу кімнату, щоб він мене не знайшов, тому що він мене вже замахав. Каже, я вже коли чую Ройс, мене вже починає тіпати, я починаю розуміти, що, сука, зараз послідують 10 чоловік, Ройс і 10 чоловік, Ройс і його 10 чоловік. І тут сидить покойний наш К2, побратим, і він сидить і говорить: ага, і хоч би сказав уже Ройс і його група 200. І ми як почнемо стикатися, тупо такий регіт сидить. Ми йдемо на штурм, стоїмо і регочемо в ББМки, тому що це було смішно. І потім ми якось із цього жарту реально почали називатися група 200, і зараз в бригаді всі знають нас як групу 200. І навіть більше там, є люди, які знають нас, і хтось пізнає нас по нашому лого, по нашому логотипу, по нашому впізнаваємому смайлу. С оторванной головой, там свои, так сказать, небольшая отсылочка, я думаю, присутствует к Тоттенкомф. Дивіться, будемо відверті. Сказати, що ми підтримуємо націонал-соціалістичну ідеологію, в жодному разі ні, тому що це підаряк жорсткий. Ми проти них воюємо, ми їх не підтримуємо. Но якщо бути об'єктивними, напевно, найгарніші військові за всіх часів і народів, починає від форми, закінчує їхньою шевронною культурою, геральдикою, у фриців, сука, вони модні. Вони модні.
І ми взяли сам прикол цей з оторваною головою. От і все. Єдине, що ми хотіли його стилізувати по-сучасному і перетворити його в емодзі. Тобто, як я показував, напівживий і напівмертвий. Ну і все, якось ми зробили собі отакий свій окремий, як ми називаємо, орден. Довгий час ми його чекали, поки нам його зроблять. І коли нам прийшла перша партія, це був штурм Дробишева, Лиманський напрямок. І мені прибувається сообщення, ваші патчі готові, і вони вже виїжджають до вас на нову пошту. І всі такі, вау, класно, тепер залишилось вийти. А ти думаєш, ну а що тут вийти? Тут все-на-все, треба відкрите поле в 2 кілометри, перебігти і все. Ми проходили вздовж річки, а на іншому березі там, виходить, були мінометні наші війська, суміжники, і підери хотіли їх ударити піонами. Перший піон прилетів поблизу нашого берега, так от піднялась вода, грязна, чорна, оце з мулякою, і вона отак нас повністю накрила. За секунду, я біг тільки що сухий, за секунду я вже весь мокрий насквозь, і оцих от ляпуках чорної землі, яка муляки. І воно було смішно спочатку, і ми поржали, бо ми одразу не роздупили, що воно таке. І командир групи по заходу Ройс поняв і каже: «Бігом!» І далі наступне, що я відчуваю, все перед очима потемніло, я відкриваю очі, в ушах дзвон. Я ні хрена не соображаю, голова отак крутиться. Я піднімаюсь, дивлюсь перед собою і дивлюсь, там переді мною ще 3 чоловіки отак валяються. Позаду мене обертаюсь просто чорна тупа диму. І отак от ми збираємося, оці 4 чоловіки до кучки. І тут звідти з чорного диму вибігає ще 2 наших. У одного навушники отак от на бікрень, а другий вибігає і першим ділом, що робить, отак от бере і в кусток, як почне блювати. Я не знаю, хтось може щось соображав, але я в той момент ще не соображав взагалі ні хрена. Один із тих, що вибіг, каже, а де куций кирпіч? І я тільки забігаю в цей чорний дим, і він розвіюється нахрен. І я розумію, що гайки, коротше. Дірка в землі така, от огроменна дирень в землі. Чорна-причорна, свіжа. А ось лежить Куций, і біля нього вже командир групи, Мах, і я підходжу. Ми його хапаємо, давай, звісно, відтягувати. Поки пацани його тягнуть, я шукаю в цій чорній ямі, думаю, а де кирпіч? Кирпіча ще нема. Куций та є, а кирпіча нема. Відтягуємо Куцого на пустир такий, познімали з Куцого все, і я давай його дивитись. Я дивлюсь, я б не сказав би, що у нього є реально значні якісь поранення, несумісні з життям. Я дивлюсь, він не дихає, але, серце все стучить. Ще рівно 7 хвилин я боровся з цією фігньою і відчуваю, що серце стучить все повільніше і повільніше, слабше і слабше. І я не знаю, як мені до тями привести кента, бо він, це мій лучший друг. У мене нічого не вийшло, я зафіксував зупинку серця. Ще довгий час я за себе реально карав і картав за те, що я нічого не зміг зробити, що мені не вистачило моїх якихось навичок і знань і вмінь. Але потім мені досвідчені медики пояснили, що серце просто перекачувало вже по венам кров, яку запустило до цього, що воно просто докачувало його і все. Через 2 дні ми знайшли кирпича. Оця яма в пагорбі, іменно туди і піднявся кирпич.
Ну, як то кажуть, хорошо, що знайшли. Типу, ми хлопців достойно поховали. І в той день, коли знайшли кирпича, я був на іншій задачі, я підриваюся на ПТМ. І у нас типу, погибає ще один там побратим. От, ну, коротше, ті штурми були жорсткі. Шеврон так, коротше, куций кирпич і не отримали. Кожного разу, коли гине хтось із близьких тобі людей, із твоїх пацанів, з якими, які найдорожчі в цьому світі для тебе, то ти ловиш себе на думці, що, можливо, хватить. Занадто багато чорного гумору. Може, хорош, може, реально ми самі накликали на себе цю біду. А з іншого боку, я даю собі отчет, ми ж все-таки гомо-сапіенси, люди розумні, я чудово розумію, що це, сука, війна. Ну, а якби ми називались не група 200, а якось інакше. Група «Щаслива квіточка». І що б ми тоді сказали? Що, бачите, це із-за того, що ми щаслива квіточка, тому ми вмираємо. Це діло случая. Тому з тим, що ми називаємося група 200, особисто я це ніяк не пов'язую. То, що задачі на нас поступають жорсткі, і ми один із багатьох людей, які реально здатні виконувати такі задачі. Бувають такі люди. Бувають. Наверное, рожденные для войны. Я не знаю, кстати, почему мамі аж штамп в роддомі не поставили, прямо так на сразі. Не мамі, медицу. Эта сыночка у вас рождена для войны. Хорош! Кстати, старший брат теж воює, поэтому, у мене мама ідеальний конвейер для рождения для війни. Була. Зараз вже возраст, куди ж їй там. Так як я більш за все, напевно, тащу цю тему, я мрію про те, щоб створити на офіційному рівні в нашій державі військово-лицарський орден 200-ників. У мене є задум зробити іменно справжні ордени. Я навіть думав вже, кому за що, яке що я буду видавати. Я веду екселівську таблицю, де я розписую абсолютно всіх членів нашого ордену. Якщо не помиляюсь, на сьогоднішній день на 176 чоловік, із яких 37, якщо я не помиляюсь, загинули, тобто на щиті. Це був Макіївський напрямок, 2024 рік. Командиром взводу розвідки був мій лучший друг. І ми набрали людей самостійно, знайшли, як їх називаю, відборних дебілів зі всієї країни, які виконують свою роботу просто бездоганно. Що там, блядь? Часи йдуть, а фішки ходунов хуй міняються, блядь. Стіша, не в Бетерлі він? Це був початок весни, і ворог висадили весь свій десант. Десант пройшов аж до позицій суміжників і вибіг звідти. Вони взяли кількістю. Це було неочікувано. І вони зафіксувались на позиціях наших суміжників. І нам поступає задача штурманути і по можливості всіх вибити. Бо для нас це була важлива позиція, тому що від тої позиції вона переходила одразу в наші позиції. У нас і так є дві точки, де нас постійно давлять. Давати їм третю – це було недопустимо. І хто це зробить? Самі круті пацани, самі великими яйцями. А командир, він вже був втомлений. Це пару днів штурмів він вже сам без моєї допомоги відбивав. І він постійно сидів вже на пульті управління і постійно 24/7 зв'язок з нашими групами, які там на лінії виконання завдань. І я приїжджаю, і він каже, поміняй мене трошки, я піду відпочину, зараз хлопці готуються, ночі буде штурм, як буде штурм, розбудиш мене, щоб я встав.
Кажу, да, хорошо. Ми дочекались, я дивлюсь по времени, все время Че, пішов його будити. От, і типу, кажу, Чех, вставай. А Чех взагалі нічого не віддупляє. Взагалі, а слово совсем. І я сижу, думаю, так, ну в принципі алгоритм задачі, задачу я знаю. Я, в принципі, можу спробувати зробити сам. В итоге я пішов, я почав, і тут в якийсь момент Чех виходить. Ми з ним міняємося, я сиджу поряд, він сідає за пульт і починає спілкуватися зі зв'язківцем. І починається оцей от ночний джихад. Вночі хлопці кажуть, Чех, ми не бачимо абсолютно нічого. Нічого. Ночники з білим фосфором, круті, за 250 мільйонів тисяч доларів. Коротше, я хрен його знаю, ночники нічого не бачать. Ну, десь ні зорь нема, ні місяця нема, нічого нема, щоб підсвітило. І вони кажуть, ми не бачимо, ми сліпі котята, а йти по посадці. І ми приймаємо яке рішення. Одна група йде вдовж посадки по дорозі, бо там видно хоч трошки. Друга група йде паралельно з ними, але йде через посадку. Ця група дійшла аж до позицій, і ми їх зупинили, сказали залечь. А ця група пройшла далі. Ми їм кажемо, група на місці стій. Вони зупиняються. Ми передаємо наступну команду. Група кругом. І тільки дивимося по камерам, група така фух і розвернулася на 180 градусів. Ми кажемо, 10 кроків прямо, кроком руш. І от і просто пуф-пуф. Ну, і реально, і що я називаю це шахматкою, тому що ти реально тупо ведеш. Ну це більше як шахматка в Гаррі Поттері першому. Треба зіграти, щоб прийти далі. Зараз. Гаррі, ставай на місце слона. Герміона, ти будеш турою. А я буду конем. Тобто ти даєш команду, вони чітко її виконують. Вони зробили ці 10 кроків, прийшли до точки. І у мене, виходить, отут позиція. Хлопці дійшли сюди, а група, яка чекала вже в лісі, вони накопичились тут. Тура! На Є! 4! Пішак! На Це! 3! І типу, ми тоді працювали на довір'ї. І от на цій довір'ї їм реально було набагато легше. Нам було набагато легше. Тому що ми сказали 10 кроків вперед. Вони мовчки просто розвернули 10 кроків вперед. Лягай, гранату 7 метрів перед собою, гранату вогонь. На, пожалуйста, полетів. І я думаю, що оця от довіра між командуванням і особовим складом, вона і відіграє оцю величезну роль в таких бездоганних операціях всліпу. Я знаю, як ходять фігури. У мене дідусь колись намагався навчити грати в шахмати. В ітогі я вивчив дитячий мат. От. І з тих пір я матюкаюсь. А в шахмати так і не граю. А с приводу шахматной дошки, у нас на доске были сплошные ферзі, поэтому нам було набагато проще управляти ферзями. От, коли вони ходять як хочуть, бо вони найкрутіші фігури на всій шахматній досці. Розвідчики. Трошечки зробили ми джихад з тим бліндажом, ще пару гранат, от, там, з десяток гранат, одна муха. І отут вже почався діалог. Тихонечко, спокійно, около години, може трошки більше, командир групи спілкувався з командиром взводу, який там був. Кажу, я либо тебя сейчас убиваю, либо мы вас всех выводим. Каже, ну, третьего не дано, вы нас не победите. Потому что мы классные, а вы русские. Все. Вот. Взводник ни в какую. Ну,
14 людей, которые захотели, прошу прощения, боже, як я так, оплошність. Вони просто дуже схожі на людей, але ми ж то знаємо, що це, ну, типа, 14 свинособак вирішили такі, що вони хочуть жити, хочуть хрюкати, і, видать, вони там щось між собою переглянулись, після чого пролунав один єдиний вистріл. И взводника не стало. Не стало взводника, осталось 14 солдат, які вийшли і кажуть, здаємсу, Саня, Санечка, ми здаємсу. Саньок їх приймає, і вони разом всі дружно виходять. Все, пацаны, встаете. Пацаны, поднимаемся. Берем своих раненых и выдвигаемся. Руки не опускать. Все, пацаны, контроль. Мужики, без хуйни, отвечаю. Без хуйни, все будет окей. Ну, тут дві версії є. Одна версія – це те, що я той самий невмирущий динозавр, який застав апокаліпсис і до сих пор не вмер. І от спостерігаю, як ви, людішки, типу, ну, розвиваєтесь і еволюціонуєте. І я еволюціоную разом з вами. Ну, так як в цю історію ніхто не вірить, і ну, людям просто непритаманно вірить в щось, то, що вони не можуть побачити. Тому я придумав, що це сталося на срочки. І ми якось там в колективі сиділи, спілкувалися і дуже багато жартували, сміялись. І хтось із пацанів дуже жорстко пожартував. А я тоді відволічений був, я цим займався якоюсь своєю справою. І шутка була ну, реально настільки чорна і настільки смішна, що я непроизвольно почав реготати, і от у мене во время цього пасть відкрилась аж отак от. І тіпуха, який сидів напроти мене, він починав просто, він отак от за живіт схопився, починає ржати, тикає на мене пальцем, сказати нічого не може. Я на це дивлюсь, ми ржемо тепер з нього. Потім, коли все заспокоїлось, він каже, ти був тільки що похожий на цього, каже, той, що комарів вбиває, раптор. Насекомых нет. І все, і типу, якось отак от люди помітили в мені щось у цього динозаврі. І з того часу раптор. От. Ну, а минулого року я вирішив, що мені мало, щоб раптор був тільки позивним. Тому я пішов в ЗАГС і змінив прізвище на раптор. Так що тепер я перший єдиний раптор, надію, що в світі, ну, в Україні точно. В Україні мене запевнили в тому, що я точно перший єдиний раптор. І я планую створити свою рапторійну династію. З нагоди святкування Дня закоханих хочу привітати Російську Федерацію та всіх ворогів нашої славної батьківщини України. Та хочу сказати, ми вже не такі, як були 8 років тому. Ми готові відкохати вас з усієї сили, з усіх калібрів та по всім фронтам. Слава Україні!